На минулому тижні ми займалися усуненням аварійної ямковості на ділянці дороги по вулиці В'ячеслава Чорновола від Незалежності до Ротондівської. Сьогодні продовжуємо займатися Чорновола. Сподіваємося сьогодні-завтра її закінчити вже нарешті. Інша ділянка – це базарна площа, і будемо продовжувати далі йти кругом базарної площі. Це, зокрема, вулиця Мічуріна, ну і дуже багато людей звертається по вулиці Житомирській. Будемо продовжувати робити вулицю Житомирську, це біля магазину «Магія скла» та біля кінотеатру, тому що там вона взагалі не проїзна. І так будемо рухатися по графіку, який з управлінням ЖКХ затверджений. Це центральні вулиці, це Соборна, Незалежності, там перелік вулиць, більше 32 вулиць. На сьогодні ще в нас управління ЖКХ додало ще 3 вулиці. Тому підприємство буде, я думаю, в літній період повністю займатися усуненням аварійної ямковості на більшості вулицях міста. Thank you.